Народний прогноз погоди. 27 жовтня вшановується пам'ять преподобної Параскеви Сербської. У народі її називали грязнухою і вважалась вона заступницею жінок. Як правило, погода на Параскеву була мінливою. На грязнуху не буває сухо. Якщо було сиро і грязно на вулиці, то вважалось, що до справжньої зими залишається 4 тижні. Щирі вітання надсилаю усім, хто дивиться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі НТК. Я, її ведуча Ксенія Грищук, пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, 27 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується хмарність. Вночі та вдень місцями дощ і снігом. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 1. А ось вдень стовпчик термометра не зміниться. Мінус 1 плюс 1. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз послухайте, будь ласка, прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 27 жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Температурні показники вночі коливатимуться від 2 до 6 градусів тепла, в день 11-15 вище нуля. Це останні теплі дні. Вітер східний 3-9 метрів на секунду. Вважали, що в п'ятницю не можна прясти, а шити можна. Якщо в п'ятницю багато сміється, то й в старості багато плакатиме. За порушенням забобон, пов'язаних з п'ятницею і з пряжею, Параскева п'ятниця суворо карала. Параскева п'ятниця шанувалася нашими прабабусями як покровителька породіль. Раніше вагітні жінки строго дотримувалися прикмети. Вагітним у п'ятницю волосся розчісувати не можна. Інакше Параскева п'ятниця розгнівається і не надасть допомоги під час пологів. Параскева грязнуха, порошиха, примічали, на грязнуху не буває сухо. Якщо цього дня грязюка на дорогах, то до встановлення справжньої зими 4 тижні. Якщо грязюка велика, кінське копито заливається водою, то випавший сніг відразу встановлює зимовий шлях. Реклама! Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Оксана Грищук, бажаю вам всім безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння, на все добре, побачимось, бувайте!